Пересланки з Васильівки та Мелітополя створили щоденник для підтримки людей, які зазнали втрату. Одна з них – голова громадської організації «Бути» Крістіна Бут розповідає, щоденник містить вправи, які допоможуть пережити втрату близької людини, домашнього улюбленця чи важливого для себе місця. Його авторкою була я та Вікторія Чернова, наша психологиня. Це такий собі блокнот на щодень для систематичної роботи з собою, для допомоги собі. Він складається з 30 днів, де кожного дня ми даємо якусь інформацію. Ми старалися якомога більше урізноманітнути для того, щоб людина пропрацювала цю втрату комплексно. Крістіна Бут каже, декілька років тому і сама пережила втрату близької людини та потребувала підтримки. Це була втрата, пов'язана з раком, четвертою стадією. І на той момент я залишилась наодинці зі своїм горем. І я шукала допомогу, я гуглила, переривала купу інформації, подавала заявки на отримання психологічної допомоги. Але, зрештою, так і не знайшла для себе якоїсь комфортної підтримки. І тому, коли я вже пропрацювала свою втрату в терапії, коли я вже відчула, що маю достатньо сил та ресурсу, я вирішила створити якраз таке щось, що допомагало би людям у схожій з моєю ситуацією. За словами Крістіни, щоденник безоплатний. Він є у друкованій та електронній версії. Скачати його можна буде після 16 березня на сторінці платформи «Бути» у соціальних мережах.